нарешті не буде небезпечно від великого скупчення людей. Оцей страх, він з'являється помимо моєї волі. І від цього мені неприємно, тому що людина – соціальна істота, і вона потребує людей. А коли карантин закінчиться, перше, що я зроблю, це спущу всю зарплату разом з друзями в кав'ярні. А також буду запрошувати, нестримно запрошувати друзів до себе додому. Ну, по-перше, людству здавалося, що воно в стані проконтролювати все на планеті. Політикам здавалося, що це вони керують історією. А маленькій людині здавалося, що її маленький гріх не впливає на долю планети. Усе це не так. І я би дуже хотів, щоб після цієї пандемії ми цю думку змінили. Чи я впевнений в цьому, що так станеться? Ні. Бо ми можемо цього чекати, як завжди, ad calendas graecas. А хочеться мені насправді миру в душі, миру в Україні і Божого благословення для світу.